Євгеній Попович працює адвокатом і веде активний спосіб життя. Він багато пересувається містом і навіть подорожує Україною. Тож він добре знає, яким має бути безбар'єрним середовище – створення комфортних умов для пересування людей з інвалідністю. На жаль, у нас є закон о безбар'єрності, а безбар'єрності у нас немає. От якщо б ці плити лежали везде і повсемісно, вона б вирішила проблему орієнтації людини, в тому числі і в умовах міста. Тому що орієнтація людину потрібна, ну, як воздух, як вода. Он чувствує себе свободно і більш незалежно. Для того, аби людям із вадами зору було легше пересуватися, на тротуарах викладають доріжки із так званої тактильної плитки. Її уже встановили на двох оновлених платформах вокзалу та на тротуарі поруч із відділенням банку. Вона дозволяє відчувати напрям руху. Вони ногами чувствують направлення і передвигаються. От перед нами зараз продольні рифи. С помощью их задается направление. Они могут налево повернуть, направо, то есть они знают, как поворачивать. Якщо доріжки з такої плитки почнуть укладати системно, то люди із вадами зору зможуть самостійно ними пересуватися. А поки що ходити містом наважуються далеко не всі із них. Процес виготовлення такої плитки налагодили в учбово-виробничому підприємстві УТОСу. Закупили обладнання та освоїли технологію. Виготовляють її з піску та відходів пластику. Кожна плитка свій вес, ну іменно в цьому виді, тут, допустим, 3,5 кілограма. От, це багато. Переплавлену масу поміщають у форму, потім прес її розчавлює. Маса там роздавлюється на определенне время, ну, щоб вона там розплилася, в общем, приобрела форму нужную. І потім ця маса перетворюється вже в готову плитку. Усю виготовлену плитку постачають за межі області. Замовники – Київ, Львів, Полтава та ще ведуть перемовини з кількома містами України. Однак наше місто свою зацікавленість поки що не демонструє. У міській раді з нами спілкуватися відмовились. Лише у відповідь надіслали такого листа, навіть без підпису і печатки. Питання застосування зазначеної плитки перебуває на постійному контролі у департаменті благоустрою та інфраструктури Дніпропетровської міської ради. При розробці проєктно-кошторисної документації з капітальних ремонтів вулично-шляхової мережі міста буде розглянуто можливість використання тактильної плитки. Тим часом утосівці не втрачають надії і сподіваються, що скоро наше місто стане для них безбар'єрним. Сергій Філіпов, Олександр Височин, Андрій Райський. Новини 9 каналу.